Поточний ремонт доріг у місті планують розпочати з 10 квітня. Про це у вівторок на ранковій нараді повідомив начальник управління ЖКГ Ярослав Куц. Нагадаємо, 28 березня розпочалось обстеження міських доріг. Ділянки, де виявлено пошкодження покриття, відновлюватимуть шляхом середнього ямкового ремонту чи струменевим методом та грейдуванням. Зараз більш-менш проінвентаризований стан дорожнього покриття в місті, те, що потребує позапланових поточних ремонтів. Я би просив поадресно по ОСі. Як приклад, Владислава Трошенко навів вулицю Шевченка. Минулого року тут частково вдалося відновити дорожнє покриття. Проте в цілому провести капітальний ремонт цієї вулиці через брак коштів планують не раніше, ніж за рік-два. Загалом, за інформацією управління ЖКГ, на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі міста у 2018 році передбачено близько 42,5 мільйонів гривень. Я би пішов по шляху як-небудь зробити більш-менш якісно, але все-таки з дотриманням логіки, що ми дешевше робимо, воно стоїть рік-два і ми робимо капітальний ремонт. Тож, в принципі, за такою логікою я би по решті вулиць працював, щоб ми зменшили поточний ремонт. Міський голова зауважив, якщо і розпочинати 10 квітня поточний ремонт вулиці Шевченка, то треба бути впевненим, що до поминальних днів, тобто до 14-15 квітня, вдасться закінчити або призупинити роботи і звільнити проїжджу частину для руху транспорту. А у перспективі задля збереження доріг в мерії вивчатимуть питання обмеження в'їзду великовантажного транспорту на територію міста. Натомість, як варіант, вантажівки пускатимуть в об'їзд через Шестовицю. І з мостом будуть проблеми, і там у нас со всією цією дорогою будуть проблеми. Я не знаю, це треба бетонну робити дорогу, це ужас просто. Реально эти фуры, давайте говорить откровенно, у каждой, наверное, 80% перегруз. Окремо, очільник міста наголосив, що необхідно розробити план дій у поминальні дні. Головна задача наша, те, що стосується кладовища, там більш-менш я спокійний, там в нас достатньо досвіду для того, щоб ми ефективно з такою кількістю людей там справлялися. Те, що стосується поліції, окреме прохання, тобто вжити всіх заходів можливих, технічно, при плануванні дій, провести це планування разом з особовим складом, запросити представників міської влади, щоб ми також розуміли ваші дії як поліції. За інформацією управління транспорту, у поминальні дні організовуватимуться перевезення мешканців міста до міських кладовищ. Особлива увага приділятиметься напрямку до кладовища Яцево. Туди курсуватиме максимальна кількість автобусів великої місткості.